За останні 20 років сталася визначна спортивно-баскетбольна подія для Сміли. 15 травня смілянська баскетбольна команда «Асоль» стала чемпіоном дивізіону «Б» аматорської ліги міста Черкаси сезону 2020-2021. Про це з гордістю повідомив тренер команди Іван Петренко. Фінальним суперником для Сміли стала команда «Слем Данк», яку нам вдалося з великою напругою двічі перемагати у кожному колі попередніх ігор, написав тренер. Враховуючи те, що баскетбольне золото обласних змагань останній раз було тільки у смілянських школярів, в далекому 2002 році настрій на гру у команди був дуже серйозним. Ще наснаги додавало те, що гравець Лисяк Максим тиждень тому здобув титул чемпіона України першої ліги, і товаришам дуже хотілося допомогти йому оформити цей дабл 2021 року. У першій чверті у черкащан на противагу напору асолівців та вдало організованим атакам, що називається, не полетіло. Як результат, рахунок першої чверті для команди «Слем Данк» був нищівним 5-28. У подальших трьох четвертях господарі змогли оговтатись і показали гарну гру. Інколи їм вдавалося скоротити рахунок, але сміляни ближче десятки вже їх не підпускали, і більшість ігрового часу глядачі бачили на табло плюс 20 для смілян. Лише коли наприкінці гри на майданчик вийшли дограти всі гравці, які не виходили на заміни, черкащанам вдалося скоротити рахунок до 14 очок. Тож команда «Асоль» здобула перемогу з рахунком у фіналі 94-80. На церемонії нагородження два наші гравці отримали відзнаку і увійшли до складу кращої символічної п'ятірки дивізіону. Ними стали Олександр Агейкін та Максим Лисяк, який ще отримав нагороду MVP кращого гравця фіналу. Максим Лисяк підтвердив свій клас майстерності та титул дворазового чемпіона України. Щиро вітаємо всіх причетних до такої визначної спортивно-баскетбольної події.